стало відомо, що під Луганськом бойовики обстріляли з градів село Переможне. Є багато жертв. Про це повідомив керівник прес-центру оперативного командування «Північ» підполковник Анатолій Прошин. Точну кількість загиблих поки невідомо. Також РНБО повідомляє, що сьогодні під Донецьком терористи розстріляли автобуси з українськими військовими. За різними даними, жертв від 7 до 13. Ще приблизно 10 наших бійців нібито потрапили у полон. Крім цих втрат, за минулу добу ще 11 убитих та 41 поранений. Українські військові 25 разів вступали у бій з терористами. Тричі по наших блокпостах вівся вогонь з території Росії. А в Донецьку від обстрілів постраждали 5 мирних жителів. Не припиняють лунати артилерійські залпи і в Луганську. Ситуація у містах, захоплених терористами, критична. Немає води, світла і зв'язку. Новини з війни далі у сюжеті. За добу в зоні АТО загинуло майже 20 українських вояків, 41 поранений. Бої за визволення Сходу тривають одразу в 11 містах Донбасу. Найгарячіші точки біля Алчевська, Луганська, Красного Луча, Краснодону, Горлівки, Макіївки, Донецька, Іловайська, Шахтарська, Тореза і Сніжного. Сили АТО беруть в оточення терористів, а також намагаються перекрити канали потрапляння зброї та найманців з Росії. Бойовики чинять опір та відстрілюються танками. Протягом доби на позиціях та блокпостах Збройних сил України 25 разів вступали у вогневий контакт з незаконними збройними формуваннями. Продовжуються обстріли місць дислокації прикордонних підрозділів, у тому числі з території Росії. Ясинуватий, Луганськ, там якраз зараз йдуть операції з звільнення цих міст. Також значні втрати під Донецьком. Терористи розстріляли автобус із нашими бійцями. За попередньою інформацією, загинуло від 8 до 12 чоловіків. З боку Росії були тричі обстріляні блокпости поблизу Слов'янська та Ільїнки. Терористи постійно змінюють тактику. Бойовики дедалі більше застосовують тактику ведення підпільної терористичної війни. Зокрема, з двох цивільних автомобілів в районі населеного пункту Петрівка було обстріляно транспорт Збройних сил України «Урал-4320». Також за цю ніч вогневих ударів зазнали позиції та блокпости сил АТО поблизу населених пунктів Стукалова Балка, Шишкове, Ніжний Мінчинок, Іловайськ, Петрівське та Кринички. Вчора синьо-жовтий прапор замайорів над Вуглегірськом на Донеччині. Сили АТО остаточно заблокували бойовиків поблизу Горлівки. За оперативною інформацією, наші бійці вдарили по терористах через звільнений Вуглегірськ і зайшли в Калінінський район Горлівки. Намагаються тут закріпитися, але бандити поки тримають оборону. Також викрито маршрут, який з'єднує бандформування між Горлівкою та Донецьком. Це дорога через Єнакієве, яку досі контролюють екстремісти. Відомо, що найманці підсилили свої позиції і хочуть завдати контрудару. Проте їм бракує боєприпасів. Терористи всю ніч обстрілювали Донецьк. Залпи важких гармат було чутно по всьому місту. Постраждало 5 мирних городян. Ситуація в місті все ще напружена. Без даху над головою залишаються сотні людей. Пошкоджено десятки будинків, без вікон головний корпус 14-ї лікарні та стоматологічної поліклініки. В області зруйновано 143 навчальні заклади. Продовжують екстремісти атакувати і Луганськ. Сюди попав снаряд, прямо в гараж. Ну и вот вы видите, что осталось от гаража. Там было 3 женщины, они прятались в подвале. Одна из них не успела спуститься в подвал и була на місці убита. Вночі бойовики кілька разів поливали градами аеропорт. 11-й день люди без світла, води та зв'язку. Там виникла реальна загроза спалаху інфекційних захворювань. Хочу подчеркнути, що продовжується проблемним вопрос для тех людей, у которых в домах нет газовых плит, а есть электроплиты, поэтому люди собираются под домами, готовят еду на кострах, работают дворники, но все равно ситуация критическая, то есть в условиях очень высокой температуры, а это выше 38 градусов, то есть когда є проблеми свивозу мусора, ви розумієте, чим це може грозити. Тим часом у звільнений Лисичанськ, який суттєво постраждав від бойових дій, надійшла чергова гуманітарна допомога. У понівеченому бандитами місті проблеми з пальним. Тому поставка сюди товарів здійснюється з перебоями, та й ціни в магазинах захмарні. Тож біля вантажівок з гуманітаркою завжди збирається натовп. Цього разу привезли крупи, картоплю, цибулю, воду та солодощі. Ви знаєте, дуже тяжко. Ну, якщо нету денег, як ми можемо закупити по цьому магазину? Купить, если нету денег у людей сейчас. Вы понимаете, цены повысили, сумасшедшие. Вот каждый пенсионер скажет, вот скажите,
А что, пенсию не дают? Пенсию за два месяца не дают. За что покупать? Люди вот и хватает все. Керівництво АТО вкотре запропонувало терористам два шляхи – здатись або бути знищеними. Іншого діалогу не буде. Ксенія Міляєва, Володимир Михайлов, Олексій Хомутов, Павло Кущ. Факти ICTV.